Дивіться випуску. Двоє загиблих та 12 поранених. Бойовики обстрілюють наші позиції поблизу Щастя та Новолуганського. У фактах останні новини із фронту. Путін визнав незалежність псевдореспублік ДНР та ЛНР. Як реагує світ та чи будуть санкції за порушення міжнародного права? В Україні посилюють охорону стратегічних об'єктів. На Харківщині СБУ запобігла терактам. Наскільки наші міста готові протистояти загрозі? В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Бойовики зазіхають на повне захоплення Донецької та Луганської областей. Вночі на тимчасово окуповані території Донбасу зайшла російська техніка. Терористи ЛНР вже заявили, вважають своєю всю Луганську область і закликають відвести збройні сили. В Росії єдина думка на цю хвилину не звучить. Голова Комітету Держдуми Росії у справах СНД Калашников заявив, Росія може визнати псевдореспубліки в межах Донецької та Луганської областей. Водночас представник Ради Федерації Андрій Климов раніше говорив, Росія визнає так звані ЛНР та ДНР у межах, які зараз фактично встановлені. Важливо, аби Захід розумів, що саме вважати повномасштабною агресією і які санкції застосовувати, кажуть експерти. Вони занепокоєні. Захід буде максимально відкладати пакет найжорсткіших санкцій. Якщо прорив лінії розмежування буде здійснюватися в основному, бойовиками ОРДЛО, чи можна буде це вважати вторгненням? Тобто, я думаю, це буде гра в середньостроковій перспективі, і росіяни це прекрасно розуміють, на те, як це все класифікувати, як це інтерпретувати. На противагу відносно тихій ночі на фронті зранку обстріли російських окупантів відновилися. Джерела фактів повідомляють, зараз під ворожим вогнем позиції ЗСУ неподалік Щастя та Новолуганського. У нашому штабі кажуть про 17 обстрілів. Один із них зафіксували і наші журналісти, які зараз на передовій. Напередодні було понад 8 десятків атак, двоє наших бійців загинули, 12 поранені, шестеро дістали бойове травмування. Тим часом прокремлівські ЗМІ не припиняють штампувати нові фейки про ситуацію по обидва боки лінії фронту. Далі у сюжеті. Після визнання Путіним незалежності ЛДНР у соцмережах почали з'являтися відео, як російська важка техніка колонами заїжджає на територію окупованих українських міст. Для створення картинки окупанти навіть не вдавались до численних атак. До 7-ї ранку їх було зафіксовано лише 3. Утім, уже ближче до 10-ї ранку ситуація почала мінятися. Ворожі приходи фіксувала й знімальна група фактів. Тільки на зйомку приїхали. Це Троїцьке на Луганщині. Як ви чуєте, ось так нас тут зустрічають окупанти. Це приходить з важкої артилерії. Станом на 12-ту годину зафіксовано уже 17 ворожих атак. 14 із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Втрат серед наших армійців, на щастя, немає. Окупанти продовжують обстрілювати наші населені пункти Щастя, Зайцеве, Нью-Йорк. Пошкоджено 14 житлових будинків. Один зруйнували повністю. Також влучили у міст між Гранітним та Старомар'ївкою. За останні 6 днів по об'єктах цивільної інфраструктури – окупанти відкривали вогонь 166 разів. Агресор продовжує розміщувати свої артилерійські системи в межах населених пунктів та провокувати українських захисників на вогонь у відповідь. Наголошую, Збройні Сили України не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та мирних мешканцях. Тим часом по той бік лінії фронту кремлівські посіпаки розганяють усе нові фейки. Цього разу нібито українські диверсанти замінували дорогу Донецьк-Горлівка. Намагались підірвати якогось командира так званої народної міліції ДНР. Натомість підірвались 3 цивільні особи, які слідували за автомобілем бойовика. Це вже 10-й теракт, який произведен на територіях республіки. І ніч пройшла неспокійно. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки уже заявили, це чергова брехня. Для її поширення окупанти на місце інсценуації навіть привезли начебто іноземних журналістів, які також потрапили під постановочний обстріл. Утім, крім яскравої картинки, більше жодних доказів. Підриви, теракти, але ні людей, ні затриманих, і слава Богу, жертв цього не було.
Але навіть один з авторів цих епічних відео проговорився, що за останню добу таких відео було створено 10. Тим часом міністр оборони України звернувся до українських воїнів. Олексій Резніков подякував захисникам за стійкість та мужність та запевнив, зараз усі зусилля військово-політичного керівництва держави і командування Збройних сил України спрямовані на зміцнення оборони. Костянтин Мельников, Олег Корнієнко, Факти ICTV. У Верховній Раді, звичайно, тема номер один – вчорашня заява Путіна про визнання незалежності ЛНР і ДНР. Депутати готують постанову про засудження дій керівництва Російської Федерації та невизнання квазіреспублік. У парламенті працює наш кореспондент Василь Сефенюк. Він з нами наживо. Василю, я вітаю тебе, чекаємо від тебе усіх подробиць. Вітаю, Настю. Справді, профільний комітет парламенту вже розглядає і навіть підготував текст постанови про невизнання вчорашніх дій Кремля і проголошення так званих ЛДНР. І голосувати вони будуть найближчим часом, ймовірно, після перерви, яка закінчиться за 10-15 хвилин. Про це говорив і спікер, коли відкрилося засідання, і чимало говорили також і в кулуарах. Власне, дії Путіна – це головна тема, яку обговорюють сьогодні народні обранці. Опозиційні фракції пропонують скасувати так званий особливий статус для ОРДЛО та запровадити для початку хоча б у Донецькій та Луганській областях воєнний стан. З такими ініціативами виступили у Голосі, а в Європейській солідарності вимагали змінити сьогоднішній порядок денний у Верховній Раді. Петро Порошенко заявив, що після вчорашнього рішення Путіна світ вже став іншим, і всім треба розуміти, що агресор на цьому не зупиниться. І варто також змінити і порядок денний сьогоднішньої сесії. І от його слова до вашої уваги. Про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Депутати із монобільшості висловилися про те, що варто, мабуть, вже розірвати дипломатичні відносини із Росією. Крім того, оцінили і назвали, цитую, просто знущанням санкції проти запроваджені Сполученими Штатами Америки проти так званих ЛДНР. Кажуть, потрібно реальних кроків, а не імітації санкцій. Водночас «Слуги народу» також і подякували всім українцям, простим робітникам, медикам, освітянам, всі, які вийшли сьогодні і працюють, і не злякалися. А особливо подяка нашим воїнам. Про це говорила центральна трибуни заступниця голови фракції Олена Шуляк і запевнила, сподівання Кремля не справдилися і українці не злякалися. Зараз головне – зупинити ескалаційні кроки Росії та забезпечити справедливу західну реакцію на наявні кроки. Адже чому агресор дозволяє собі таку поведінку? Президент був правий, коли вимагав введення санкцій ще до ескалації. Як і домовлялися напередодні, на Погоджувальній раді сьогодні перший законопроект, який розглядали депутати, він стосується розслідування і завершення, і встановлення винних у загибелі Небесної Сотні. Робили це депутати під наглядом членів родин загиблих героїв. І депутати підтримали постанову 304 за у першому читанні внесення змін до Кримінального кодексу щодо дотримання розумних строків кримінального провадження. Ми зустрічалися з родинами Небесної Сотні. Ми розуміємо, що є дуже ще багато питань, які треба вирішити. Окрім питання, яке сьогодні розглядається, це змін до Кримінального процесуального кодексу, також ми розуміємо, що треба потребує статусу, що хто в нас такі герої Небесної Сотні. Відповідно до цього пільги, які отримують їхні родини. Окрім цих змін, депутати також і проголосували і внесли до порядку денного зміни до бюджету на цей рік, аби виділити додаткові гроші для наших військових. І зараз, після перерви, мають зібратися в залі і вже продовжити розгляд порядку денного. Настю. Дякую, Василю. Василь Сефенюк, наш кореспондент із Верховної Ради. Україні варто готуватися до провокації ще більшого загострення на Донбасі, вважають експерти. Росія навряд чи зупинить свої криваві імперські апетити. Вчора Путін визнав незалежність псевдореспублік ДНР та ЛНР. Очільник Кремля звернувся до росіян, говорив годину. Та все відверту маячню про націоналістів, русофобію, зрив Україною мінських угод та навіть намагання створити ядерну зброю. Словом, суцільна брехня, фейки і спотворення історії. Путін відкрито погрожував Україні і офіційно направив російські війська на Донбас, начебто для підтримки миру. Подробиці далі у сюжеті.
Росія визнала так звані ДНР і ЛНР державами начебто незалежними. Про це нагадував добре відрежисоване і заздалегідь відзняте шоу. Спершу Путін зібрав Раду нацбезпеки, де російські високопосадовці понад годину нібито умовляли господаря Кремля на цей крок. Очільник МЗС Сергій Лавров, міністр оборони Сергій Шойгу та інші один за одним цитували давно відомі наративи Кремля. Мовляв, Україна мінських домовленостей не дотримується, з ватажками самопроголошених республік напряму переговори вести не хоче, Донбас їй не потрібен, а добросердні росіяни не можуть дивитися на страждання тамтешніх жителів. Повторили й дещо з нещодавнього путінського про геноцид і атаку на слов'ян. При цьому було помітно, декому з російських посадовців говорити те, що хотів почути Путін, довелося мало не через силу. Говорите прямо, Сергій. Поддерживаю предложение. Так і скажіть, так, да, та или нет. Да? Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Після промов Путін проформа заявив, що ухвалить рішення до кінця дня. Так і зробив. Оголошував про нього у спеціальному зверненні, яке театрально виголошував протягом години. Після псевдоісторичного екскурсу знову заявив, що держава Україна, на його думку, фактично не існує. Її створив Ленін у 1917 році, і нинішні кордони вона має завдяки радянському керівництву. А зараз благодарні потомки посносили на Україні пам'ятники Леніну. Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Було й про те, що наша країна нібито колонія з маріонетковим режимом, яка становить загрозу для Росії, особливо у разі вступу до НАТО. Зрештою, оголосив про визнання незалежності ДНР і ЛНР і натякнув на подальше кровопролиття, в якому заздалегідь звинуватив Україну. А потім підписав так звані угоди про дружбу і співпрацю з ДНР і ЛНР. Там є пункт про можливість розгортання російських військ на території псевдореспублік. В Донецьку влаштували салют. Купка молодиків розмахувала російським прапором. Підписані напередодні угоди про дружбу і співпрацю сьогодні на спеціальному засіданні ратифікують федеральні збори – Верхня та Нижня палата російського парламенту, які нині засідатимуть разом. Так вони роблять в особливих випадках або щоб вислухати послання Путіна. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». І щойно Держдума Росії ратифікувала угоду із так званими ЛНР та ДНР про дружбу і співробітництво. Рішення ухвалили одноголосно. Все суцільна брехня. Вчорашнє засідання Радбезу Росії – постановка. Зібрання було в запису, а не в прямому ефірі. Це помітили медійники і експерти. Звернули увагу на годинники чиновників. О 17-й, коли начебто був прямий ефір, годинник мера Москви Собянина показував 12:10. Під час виступу міністра оборони Шойгу на його руці циферблат показував 12:47. Також було помітно, що відео змонтоване. На одному з кадрів видно, як від трибуни для виступів іде генпрокурор, але в ефірі його не показали. Подейкують, він міг бути проти визнання ЛДНР. Також виступ голови Ради Федерації Матвієнко в деяких місцях був порізаний і змонтований. Визнання Путіним квазіреспублік вже б'є по самій Росії. За першу хвилину торгів обвал практично на 5,5%. Московська біржа другий день поспіль б'є рекорди падіння. Акції більшості великих і зазвичай стабільних російських компаній дешевшують у межах 9,5%. Зокрема, йдеться про «Газпром», «Лукойл», «Сбірбанк», «МТС», «Яндекс» і «Аерофлот». Інший основний індекс російського ринку – РТС – за сьогодні вже втратив майже 6%. Рубль після вчорашнього падіння на 2,5% став нині найбільш волатильною валютою світу, тобто курс рубля коливається найшвидше. Українська армія готова до всього. Ми на своїй землі нікого і нічого не боїмося, нікому і нічого не винні. Так, на заяву Путіна про визнання ДНР та ЛНР незалежними відреагував президент України Володимир Зеленський. Він закликав українців зберігати спокій та довіряти лише офіційним джерелам інформації. На путінський брехливий спіч відреагував світ. Сьогодні ЄС затвердить санкції проти Росії. Обмеження проти ОРДЛО підписав Джо Байден. Обіцяє санкції Канада. Міністр закордонних справ України
України Дмитро Кулеба закликав міжнародну спільноту не зволікати. Від того, наскільки швидкою буде реакція світу на свавілля Путіна, залежить, чи піде він далі. Визнання Російською Федерацією незалежності так званих ЛНР та ДНР – це порушення суверенітету і територіальної цілісності України. У цьому одностанні як Україна, так і наші міжнародні партнери. Напередодні екстрене засідання скликав Радбез. До глибокої ночі вивчали різні варіанти розвитку подій та реакції на них. Відтепер РНБО працюватиме 24/7, а президент, який вийшов зі зверненням о 2-й ночі, запевнив, українці можуть спати спокійно. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі. А о 4-й ранку на вимогу Києва зібралася Рада безпеки ООН. На ній наш представник Сергій Кислиця згадав і провокативні обстріли дитсадка у Станиці Луганській, і блокування росіянами роботи місії ОБСЄ. Київ вважає, визнання так званих ЛНР та ДНР порушує Мінські угоди. Тому наша сторона вимагає, аби Радбез ООН зафіксував, що саме Росія відмовляється від дипломатичного вирішення конфлікту. Визнання так званих республік не матиме законних наслідків. Це не поставить крапку у військовому конфлікті на сході України. Американська представниця в ООН Лінда Томас-Грінфілд зазначила, Путін хоче, щоб світ повернувся в минуле, в часи, коли світом правили імперії, але решта світу пішла вперед. Визнання Москвою незалежності так званих ЛДНР є кроком до війни. У цей момент ніхто не може стояти осторонь. Ми повинні чітко дати зрозуміти, що напад на Україну – це атака на суверенітет кожної держави-члена ООН і статут ООН, і що це матиме швидкі та жорсткі наслідки. Американський президент Джо Байден вже повідомив, що Сполучені Штати забороняють своїм громадянам інвестувати та проводити фінансову діяльність на території псевдореспублік. Також табойоване ввезення товарів, послуг чи технологій як з ОРДЛО до США, так і навпаки. Обмеження проти осіб, пов'язаних з так званим ДНР і ЛНР. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон негайно запровадить санкції проти Росії, яка повністю порушила міжнародне право. Путін відкинув мінські домовленості та зруйнував будапештські домовленості 94-го року про те, що територіальна цілісність України буде збережена. Боюсь, все свідчить про те, що Путін справді налаштований на повномасштабне вторгнення в Україну, захоплення, підпорядкування незалежної суверенної європейської країни. І я думаю, що це буде абсолютно катастрофою. Позиція України чітка. Потрібно застосовувати санкції проти Росії. Час настав, заявив глава українського МЗС Дмитро Кулеба. Україна скликає усі можливі міжнародні формати засідань. Наполягаємо на застосуванні всіх міжнародних механізмів, доступних для стримування Росії. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається і як Росія нас провокує. І ми зараз маємо проявити мудрість, витримку, для того, щоб запобігти розгортанню збройного протистояння. Вже сьогодні до вечора Євросоюз узгодить санкції щодо Росії. Канада про своє рішення оголосить трохи пізніше. Японія планує обмежити постачання нових технологій до Росії. Тим часом псевдореспубліки слідом за Росією вже встигли визнати її сателіти. Куба, Венесуела, Нікарагуа, Сирія, невизнані Абхазія та Південна Осетія. Анна Боль, Факти, ICTV. В українських містах посилюють захист стратегічних об'єктів. Поліція перейшла на посилений режим роботи. Громадян-правоохоронці закликають не панікувати, але бути пильними. Про всі підозрілі інциденти повідомляти поліцію. Яка зараз ситуація в регіонах? Далі у сюжеті. Зберігати спокій та бути готовими до боротьби міський голова Києва звернувся до мешканців столиці та всієї України і засудив вчорашнє рішення Російської Федерації. Цинічно і неадекватно правителі Росії поставив під сумнів існування російської української держави і українського народу. Зауважу. Русь була київською, а Київ – величним містом. Ще коли десь були болота, і ніхто не уявляв, що на них колись з'явиться Москва. Україна посилила захист стратегічних об'єктів зі зброєю та спецтехнікою. Військовослужбовці 1-ї президентської бригади оперативного призначення з працівниками Нацполіції цілодобово охороняють Київську ГЕС. Рух машин у столиці інтенсивний, громадський транспорт ходить, як і раніше. Частково слухав спочатку, потім
Набридло выключил. Это ж какой-то кошмар. Больные люди. Я не знаю, как этому можно верить, как это можно слушать, как кто вообще, как до этого можно, какое ему дело до нас? Куда тікати? Наш дом здесь. Куда уж, куда убегать из дома? В СБУ заявили, взяли під посилений контроль всі стратегічні об'єкти Харківщини. Харківський міський голова Ігор Терехов закликав містян зберігати спокій, а керівників комунальних служб забезпечити стабільну життєдіяльність міста. У моєму оточенні паніки немає. Я якби критично ставлюся до ситуації, я все розумію, і паніка – це найостанніше, що має бути. Моя родина залишається в Харкові. Ніякої паніки немає, і, як говорять в наших Збройних силах України, маємо спокій, чистимо зброю. У посиленому режимі до 26 лютого нестимуть службу правоохоронці на Дніпропетровщині. В області, яка за 200 кілометрів від лінії фронту, все спокійно. Панічні настрої відсутні. В Дніпрі за 8 років звикли жити з холодним розумом. Зараз в регіоні активно формують загони тероборони. Треба зберігати спокій і тримати холодною голову. Довіряти інформації виключно з офіційних джерел. Це дуже важливо, тому що є гібридна війна, є дуже багато фейків, є дуже багато інформаційних вкидів. У Дніпрі буде центр супротиву. Про це ще тиждень тому заявив міський очільник. На це вже виділили 100 мільйонів гривень. Армійці вчитимуть військової справи містян. Миколаївські патрульні другий тиждень працюють в посиленому режимі. Тут тривають навчання Нацполіції. Спільні патрулі і блокпости Нацполіції, Нацгвардії та СБУ контролюють в'їзди-виїзди до Миколаєва і основні траси регіону. На цілодобове чергування щоденно заступають більше 200 поліцейських, а також військовослужбовці Національної гвардії України та співробітники регіонального управління СБУ. З числа правоохоронців сформовані додаткові піші та автопатрулі. Стратегічні об'єкти під посиленою охороною, мости патрулюють правоохоронці, будівлі міської і обласної влади працюють у звичайному режимі зі штатною охороною. Тетяна Доця, Кристина Венгельовська, Олена Горячева, Ольга Чайков, Факти, ICTV. СБУ перехопила телефонну розмову про підготовку терактів. У Харкові мішенями зловмисників мали стати 4 церкви Московського патріархату. Двоє чоловіків обговорювали підпал. Один із них нібито мав вибити скло, облити бензином і підпалити будівлі. За це з Росії. Йому обіцяли перерахувати на картку $1000. Відеорозмови вже опублікував один із телеграм-каналів Харкова. СБУ попередила представників церков про можливі теракти. Особу чоловіка, який погодився вчинити підпал, встановлено. По-другому об'ясню, щоб у тебе було більше ініціативи. За одну церкву 150. Виповняєш все 4 за ніч? Касар. Ну, я можу, я з братом, потягнув. Сьогодні вранці пішов із життя великий патріот України Іван Дзюба. Йому було 90 років. Дисидент радянських часів, герой України, академік НАН України. Він був міністром культури і головою комітету з національної премії імені Тараса Шевченка. Дзюба – один із співзасновників Народного руху України. У 1973-му його засудили до 5 років ув'язнення та 5 років заслання за антирадянську працю, інтернаціоналізм чи русифікація. Іван Дзюба за своє життя написав десятки публікацій, книг, а також досліджень про культуру і політику. Серед останніх його робіт – книга «Чорний романтик» Сергій Жадан. Далі історія дівчинки Аїші, яка відчайдушно бореться за нормальне життя. У 2018-му дитину просто в шкільній їдальні вдарило струмом. Аїша вижила дивом, нині вона потребує дорогого лікування та реабілітації. Всі ці роки мама Аїші добивається справедливості, аби були покарані ті, хто допустив цей трагічний випадок у школі, розповідає Оксана Худицька. Який сьогодні праздник? День машинок. Независимости. Я буду з тобою. А так Аїша виглядає нині. У квітні 2018-го у шкільній їдальні дівчинку вдарило струмом. Першокласниця взялась за металевий стіл, на якому стояла їжа. Закричала і впала замертво. Ти хочеш вставати? Так.
Замість того, аби швидко надати допомогу, буфетниця затягнула її в підсобку. Поки шукали медсестру, втратили дорогоцінний час. Від смерті Аїшу врятував молодий фельдшер реанімаційної бригади, яку викликали самі школярі. Діти кричали ток. Коли ми приїхали вже в лікарню, вища доктор сказала, ні, це не ток. Мама заявляє, факт удару струмом намагались приховати і у школі, і в лікарні. Перед телекамерами реаніматолог заявив, з Аїшою просто сталася раптова дитяча смерть. У школі навіть намагалися звинуватити маму, що та відправила вчитися хвору дитину. У нього появились п'ятна на руки. Я підійшла к нашому доктору, спросила, сказав, що він не знає. Ну, це було на 12-й день. Я просто їх сфотографувала, ну, для поліції їх сфоткала, щоб пред'явити поліції, що це таке. Попри фото, яке мама зробила в реанімації та заяви очевидців, кримінальне провадження проти працівників школи порушили аж через 5 місяців після виходу в ефір сюжету фактів. Аїша тоді опинилася в реанімації вдруге. У неї відмовляли внутрішні органи. Розслідування тривало понад півтора року. Справа нарешті у суді. Підозрюваним став завгосп школи. В межах виділеного кримінального провадження також триває на цей час експертиза безпеки життєдіяльності, яка має встановити, чи є причинно-наслідковий зв'язок між діями інших службових осіб з настанням тяжких наслідків. Після трагедії у школі нікого не покарали, а небезпечний залізний стіл, через який можуть постраждати інші діти, стоїть у їдальній досі. Чого його не прибрали у Слом'янському відділі освіти, не кажуть. Ним нині керує колишній директор тієї самої 69-ї школи. Правозахисниця Зоя Мельник не стримує емоцій. Замість того, щоб негайно надати допомогу, всі сили направлені на те, щоб заміняти. Це, на жаль, типова історія, коли починають переживати за свої портфелі, за свої місця на посадах. Мама Аїші після трагедії змушена була залишити роботу. Ледь знаходить гроші на ліки та спеціальне харчування для донечки. Допомагають чи можуть небайдужі. Та лікарі кажуть, праця мами та реабілітація, якою займається дівчинка, дає фантастичні результати. Потрібна фізіотерапія, допомога нейрореабілітологів та стимуляція мозку. Мама правильно робить, що займається максимальною реабілітацією. Треба по меншій мірі 3-4 таких курси, я маю в виду професіональні. Так? Тобто, потім мама продовжує, так сказати, внедряти ці методики. Та реабілітацію мама повинна оплачувати сама, а це сотні тисяч гривень. Аби отримати хоч якесь матеріальне відшкодування для доньки, Марина подала до адмінсуду, але там досі не відбулось жодного засідання. Оксана Худицька, Дмитро Климчук, Ростислав Чумко, Факти ICTV. На цьому все. Орієнтовно у другі дня ми чекаємо на звернення президента України Володимира Зеленського з приводу агресії Росії. Тож не перемикайте, будьте з ICTV. До зустрічі.